Добрий вечір усім, хто цікавиться подіями кременчуцького життя. Сьогодні у випуску перевіримо роботу над помилками комунальників, прояснимо ситуацію навколо військового ліцею, зазирнемо за лаштунки телебачення і дамо можливість городянам стати журналістами. Про це та інше далі в деталях. Цієї середи під час чергового об'їзду Кременчука міський голова був, м'яко кажучи, обурений станом внутрішньоквартальних територій на першому за насипу. Цього ж дня відповідальні комунальні служби отримали доручення привести двори мікрорайону в належний стан. Що змінилося за ці два дні? Сьогодні перевірила наш кореспондент Олександра Демиденко. Ще два дні тому у цьому дворі, немов терикони, височили купи опалого листя. Комунальники пояснюють, не вистачає робочих рук. Втім, міський голова жорстко поставив завдання – на мікрорайоні має бути чисто. Сьогодні бачимо результат. Вчасно прибрати опале листя на дворових територіях не змогли, звітують фахівці керуючої компанії «Добробит». Причина банальна – не вистачає двірників. Втім, визнають, зауваження міського голови об'єктивні. Ми зараз три дома проходимо, одна і та ж картина. Завжди було чисто во дворах, зараз грязь така, посмотри. Посмотри, що твориться. Посмотри, весь. Посмотрите здесь, что творится. Порядок видите? Вижу, конечно. Ну где порядок, покажи. Работает. Где? Хто працює зараз? Покажи. Дуже слушні зауваження були зроблені нашій керуючій компанії щодо якості виконання послуг з прибирання на прибудинкових територіях. Ми намагаємося все ж таки виправити ситуацію, додатково залучили двірників, також техніку залучили нашого підприємства. Зараз відкопуємо бордюри, вичищаємо. Ну, в принципі, вже можна побачити, що ситуація змінюється. Наразі у мікрорайоні розгорнули масштабні роботи з прибирання опалого листя та очищення прибордюрної зони. Результати вже видно, та, власне, кадрову проблему ніхто не відміняв. Більшість двірників пенсійного віку не можуть осилити значні обсяги робіт. Комунальники бідкаються. Молодий контингент працює лише весняно-літній період. Восени та взимку звільняються. Так простіше. Пересиділи холоди на біржі праці, а потім знову йдуть найматися на роботу. Є проблема з кількістю двірників, тому що саме в осінню пору люди звільняються. Люди звільняються, тому що це важко. Вони поробили влітку. Влітку вже зараз косами вони не працюють, двірники. Зараз косарі з мотокосами працюють. Зараз, ну, влітку їм легше працювати. Тому вони весняно-літній період працюють, потім на осінь, коли значно важче стає працювати, люди звільняються. Та попри кадрові проблеми, лад на мікрорайоні вже навели. У найближчих планах – продовження робіт з прибирання та благоустрою територій. Вся прибудинкова територія приводиться до належного санітарного стану, повністю вичищаються всі газони від листя, повністю слушне було зауваження щодо прибордюрної зони. Дійсно, брудна прибордюрна зона, тому зараз вичищаємо. Бути чи не бути у Кременчуці обласному військовому ліцею. Побоювання щодо цього виникли у курсантів та їх батьків після того, як Міноборони оприлюднило рішення створити подібний заклад у Полтаві. Нинішню ситуацію навколо закладу вивчала Ірина Скрипачова. Чутки – це та ж сама інформація. Інша річ, що вона може бути надто перебільшеною, але може бути достовірною. Ми намагаємося з'ясувати, перше це чи друге. Кожен сам вирішує, вірити чи ні. Найчастіше спрацьовує рефлекс натовпу. Останнє сьогодні обговорює новину про начебто закриття Кременчуцького ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою. Останнє невдовзі може припинити своє існування, тому що Міністерство оборони оприлюднило намір створити наступного року військовий ліцей у Полтаві, почув Кременчук у новинному випуску телерадіокомпанії «Візит». Протиставляти правдиву інформацію чутки взагалі некоректно. Питання намагаємося сформулювати так. Достовірна чутка чи ні? Чи дійсно після звільнення колишнього начальника ліцею останній зажив іншим життям? Краще все ж таки один раз побачити, ніж почути. Нехай і від своїх колег по цеху. 14-та година – час повернення ліцеїстів з навчання. Питання до мене. Питання немає. Так, у вас будуть питання? Так, я хочу пообщатися. Перед вас лично услышать. Та ні, нікого не розганяють, в принципі. Ну, ви слышали взагалі об цьому? Ну, слышал, но эта информация, ну, неоправданная, она, ну,
не має ніяких підтверджень, нічого. Навчальний процес триває. Триває за звичним розпорядком. Підйом, навчання, обід, час. 10 ліцеїстів стали студентами цивільних вузів. Чи втратить Кременчук ще один навчальний заклад? Чи ліцей перетвориться у міліцейську школу, як прогнозує пан Поляков? Не виявляйте цікавості до домислів, які хочуть донести до ваших вух. Ярче сонячного дня золотом горять. Завтра, 16 листопада, в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Усі ці засоби комунікації вже давно стали невід'ємною частиною нашого життя. Невичерпний потік інформації, якісний звук, яскрава картинка. Втім, впевнені, не менш цікавим для слухачів та глядачів буде зазирнути за лаштунки радіо і телебачення. Це свято об'єднує людей різних професій – журналістів, операторів, телерадіоведучих, звукоінженерів, відеомонтажерів, зв'язківців, технічних працівників. Сьогодні у виконкомі міська влада гостинно зустрічала квітами та пирогами представників кременчуцьких ЗМІ. Я маю приємну нагоду поздоровити вас всіх від імені міської влади з наступаючим професійним святом. Хотілося б побажати вам одно – творчих успіхів, мабуть, наснаги. Хочеться побажати вам, щоб у вас не висихало перо ваших ручок, і ви завжди користувалися повагою і у влади, і у тих радіо- і телеглядачів, які користуються вашими творчими успіхами. Щоб телеглядачі та радіослухачі отримували якісну та цікаву інформацію, над створенням програм працює цілий контингент професіоналів. Креативність та винахідливість притаманні кожному з них. Завдяки тому їх працю деколи можна порівняти з дивом. Звукоінженер – не пластичний хірург, але змінити стать людини здатний і без скальпеля. Жінка може заговорити чоловічим голосом. 19 років поспіль в Україні 16 листопада відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. І навіть якщо журналіст майже засинає перед мікрофоном, звуковику нескладно технічно прискорити темп начитування тексту. Завдяки роботі працівників засобів комунікації скорочуються відстані між містами і людьми, розповсюджується не тільки інформація, але й духовно-етичні цінності. А коли за улюблену справу з гумором береться відеомонтажер, начувайтеся. Бо телеведуча може прямо зі студії опинитися, приміром, під пальмами або в торговельних рядах. На черзі прогноз погоди. Завтра вночі темно і прохолодно, вдень світліше і значно тепліше. І ще корисна інформація напередодні вихідних. У Кременчуці тривають фермерські ярмарки, де кременчужанам обіцяють широкий вибір продуктів до столу. Вдалих вам вихідних і гарного ярмаркування! Сподіваюсь, наш погляд на свою професію з посмішкою зацікавив вас. Насправді ж, це одне з небагатьох професійних свят, до якого різною мірою причетний кожен. Тому цей святковий день хочеться привітати не тільки своїх колег, але й кожного з вас. Тих, хто дивиться телевізор, слухає радіопередачі, користується телефоном та блукає всесвітньою мережею інтернет. Шановні, нехай хороші новини завжди будуть вірними супутниками у вашому житті. Задача журналіста – постійно шукати теми і героїв для своїх матеріалів. Однак іноді буває так, що репортер сам стає героєм власного сюжету. Приклад – наш кореспондент Ірина Скрипачова, для якої один з робочих днів став тестом на випробування. Його події змішалися у таку собі цирково-дорожню масу. Чому саме – дивіться далі. У будь-якого водія, який за кермом не перший день, з'являється певна неприязнь до пішоходів. Чим далі, останні вже сприймаються майже як вороги. Цю тему ми почали обговорювати з водієм таксі, який віз нас у справах до місця призначення. Після того, як не першотравневий на зупинці Кременчуцький університет нас підрізав іногородній. Далі без коментарів те, що зафіксував відеореєстратор. Ну не козел ти! Опусти стеклышко. Включений поворот пріоритета не дає мужчина. Підрізав на дорозі, отримав у пику. Саме такими заголовками, думала я, будуть рябіти назви повідомлень міських ЗМІ наступного дня. Ні, обійшлось. Їдемо далі та обговорюємо водійську етику, адже безпека руху вимагає співпраці, а не змагань. Поступися дорогою зухвалому, поїдеш далі. А далі пішоходи, безпечні індивіди, як ось цей молодик, який кидається нам прямо під колеса. Ну,
Згідно зі статистикою, близько половини дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів відбувається з вини їх самих. Пам'ятаєте, Ільф та Петров закликали: «Водитель, люби пішоходів, проте, на мою власну думку, любов має бути взаємною». Подвести? Нам не по пути. Как хотите. Проте це не кінець історії. На десерт трохи смачненького. Вероні Бог послав шматочок сиру. Саме за мотивами цієї байки Крилова у Москві поставили пам'ятник. Роль сиру зіграв звичайний плавлений сирок. А ось такий Бог сьогодні послав мені. Такий цвілий плавлений сирок. Точніше, за 5 гривень з копійками я його придбала в одному із продуктових магазинів нашого міста. Колеги мені радять з'їсти, проте я, мабуть, не наважусь, але ж проаналізую. Раптом це комусь знадобиться. Ви скажете, пліснява, та за сири з останньої люди скажені гроші платять, а я за 5,60 нехтую. Ні, не нехтую. Взагалі в житті не переношу цвілі. Далі дивлюсь на дату виготовлення – 28.09.2013 рік. На паперовій обгортинці читаю: строк зберігання – 120 діб від дати виготовлення. За математичним підрахунком виходить, що мала б я обуритися вже тільки наступного року. Проте щось чимось не сходиться. Можливо, умови зберігання? Так ні, продавчиня дістала сирок з холодильної витрини, тож виходить і закинути нікому. Така, значить, твоя доля – бути викинутим на смітник з усіма якісними властивостями. І це кінець історії. Одна зі складових роботи репортера або ж кореспондента – інтерв'ю. Доволі непростий, до речі, жанр у журналістиці. Сьогодні ми вдалися до експерименту, надали можливість городянам приміряти на себе нашу професію. Для мене журналістика – це перші кроки, але більшість людей взагалі ніколи не тримали мікрофон у руках. Тому сьогодні ми надали можливість кременчужанам спробувати себе у ролі репортерів. Що з цього вийшло – дивіться. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь взагалі до учебі і... Ну, зачем вы считаете, как это, зачем это нужно? Учеба. Ну, естественно, высшее образование всегда в жизни пригодится, чтобы работу найти хорошую, заработную плату, чтобы получать нормальную. Первое – это неуверенность. Сразу вот есть такой легкий мандраж и ну, вот неуверенность в себе. Вот если вот попрактиковаться это, ну, честно говоря, даже вот сейчас вот перед камерой немного неудобно себя чувствую. Понравилось. Можно спрашивать вопросы, на которые сам не знаешь ответа. Это неплохо, в принципе. Ну, а так, ну, довольно-таки интересно. Нравится тебе учиться в политехе? Ну, как, в принципе, в целом довольно-таки неплохо. То есть, хороший университет. Вот. Мне действительно нравится. И... В принципе, я больше ничего сказать по этому поводу не могу. Вот и все. Мне понравилось быть в роли журналиста, это прикольно. Что такое дефрагментация диска? Это распределение памяти под нужные файлы там на винчестере для ускорения доступа к ним. О. Молодец. Море ощущений. Очень понравилось. Но все равно хочу быть программистом. Тебе микрофон? Не, спасибо. Да не бойся. Не. Я тебе все расскажу, как нужно. Не, спасибо. Ну, можно, да. Отлично, у тебя сейчас прекрасно. Молодой человек, извините, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, что для вас телевидение? Не знаю. Я не смотрю его почти. Скажите, пожалуйста, что для вас в вашей жизни телевидение? Новости, известия, кино, радости и все. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте, девушка, мы торопимся. Спасибо. Мне понравилось. Ну да, ну как сложно. Ну просто некоторые люди не хотят отвечать, а так нормально. Да. Я не знаю, что ты спросишь. Какой трафик? Очень интересно, волновалась, не знала сначала, какие вопросы, конечно, задавать. Волнение, переживала, что некоторые люди могут просто уходить, там спешат, но так интересно было. Делали бы вы себя пробовать в роли журналиста или ведущего? Возможно. Да, затем можно, минуточку. Всякое бывает. Люди, возможно, люди спешат, возможно, я не внушаю доверия.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кримські пейзажі, цілюще гірське повітря та нові відчуття поповнили життя учнів Кременчуцького ліцею номер 4. Під час осінніх канікул діти обрали активний відпочинок. Незабутніми враженнями школярі поділилися з нашим кореспондентом Ніною Карпенко. Краще гір можуть бути тільки гори, на яких ти ще не побував. Саме ці рядки спадають на думку, слухаючи розповідь ліцеїстів про туристичні канікули в Кримських горах. Обходили Северну Демирджи, залазили на Южну Демирджи, були возле водопада Джуруа, також лазили на гору Чатырдах. Гори – це безумно красивий вид, там зелень, дуже багато зелені. Животные разные. Самое сложное это было подниматься по каменной дорожке. Первая гора это была гора Чатырдах. Там очень маленькие камешки, и когда на них становишься, нога немножко назад съезжает. Было тяжело в первые дни, портфели и рюкзаки были тяжелые, но потом уже с каждым днем, как ты проходишь очень большое расстояние, то уже намного легче становится, чувствуешь себя уже лучше, тем более там свежий воздух, там вода вот эта питьевая, ну то есть... Класно, було весело, круто і інтересно. На підтвердження яскравих вражень зроблені на пам'ять світлини. Шестиденний піший похід четверо сміливців здійснили разом з керівником гуртка спортивного туризму ліцею номер 4 Володимиром Тиміровим. Цьому передувала послідовна річна підготовка. Головна мета була дати змогу дітям відчути, що таке походні умови, спробувати побут, фізичні навантаження відчути. Кілометраж невеликий, але дуже багато перепадів висот, тобто підйом вгору, спуск згори і таке інше. Систематичні тренування, туристичні змагання та тим паче сходження на гору вимагають від школярів неабиякої працелюбності, наполегливості, певної сміливості та витривалості. Перше – це виносливість. Ну, в любом случае, турист очень должен быть выносливым. Ну, второе, это, наверное, таки терпение, потому что если у тебя не получается, то ты должен это делать, ну, проделывать заново, как бы отработать это в идеале. И третье, это, наверное, смелость и не боязнь показывать свою подготовку среди других. В умовах походу знадобляться не лише елементарні навички виживання, турботи про власну безпеку та самообслуговування, але й вміння співіснувати з людьми. Лише за таких умов випробування стануть не лише корисним, але й приємним колективним відпочинком. В поході, звісно, було дуже весело, дуже там увлекательно. Були, ну, там друзі, були пісні вечорами возле костров. Специфічність шкільного гуртка – це постійна зміна кількісного і якісного складу юних туристів. Наразі їх 12. Високих планок, як запевняє тренер Тиміров, вони не ставлять. Головне – відкривати для себе неперевершену красу природи України, пізнавати історію та географію рідного краю. Головна амбіція – це якомога більше пізнати свою країну, якомога більше в ній встигнути побачити, якомога більше завести знайомств. Плануємо на травневі свята, сходити знову в Крим, але в інший район, і там більш насичена буде історична програма. Мені ж лише залишається побажати героям цього сюжету нових цікавих маршрутів та незабутніх вражень. І про погоду на вихідні. У суботу та неділю синоптики обіцяють кременчужанам похмуре небо, опадів не передбачається. Температура повітря 3-6 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Новий інформаційний тиждень Кременчуцькі новини розпочнуть вже у понеділок о 21:30. Усім бажаю змістовних вихідних, колег телевізійників та радійників і ще раз із наступаючим професійним святом. Бережіть себе, побачимося на телеканалі «Лтава».